У холодильника LG так багато фішок, що, мабуть, всі вони не влізуть в це відео. Він має функцію No Frost. А ще 10 років гарантії на інверторний лінійний компресор. А ще клас енергоспоживання A++. А ще в нього електронне управління. А ще його висота 190 см. А ще швидка заморозка. А ще можна в кредит на 25 платежів або отримаєш 10% бонусів. А ще можна...